Нардеп приклався до нардепки. В Обухові на місцевих виборах так рахували бюлетені, що народні обранці почубилися. За результатами голосування переміг регіонал. Його однопартієць ледь не виніс на руках з виборчої дільниці депутатку від НУНС. Ось вони кадри вчорашнього інциденту. Рукоприкладство регіонал супроводжував словами «Я народний депутат», маючи на увазі, що йому заважати не можна. Його не спинило те, що Геращенко теж нардеп. Жінку від нападу врятували міжнародні спостерігачі. Закон про статус народного депутата дозволяє парламентареві перебувати у всякій установі будь-якої форми власності і вимагати негайного припинення порушення прав і свобод громадян. Саме з такою метою на виборчій дільниці була депутатка Ірина Геращенко, бо підозрювала порушення при підрахункові бюлетенів. Члени дільничної комісії вирішили, що Геращенко їм заважає рахувати голоси за кандидата регіонала. Інший регіонал вирішив діяти радикально. От якщо на дільниці, там, де знаходилися, знаєте, десятки людей, можна так от схопити депутата Верховної Ради, намагатися, використовуючи свою силу, винести його з цієї дільниці, то що буде в час виборів взагалі, в жовтні, навіть важко собі уявити. Зранку Ірина Геращенко в парламенті згадує, що передувало пригоді на дільниці. Ну, за отак, давай звідси, давай, знаєш, я стою, кажу, слухайте, а потім він мене схопив за бабки. На, дивіться. Боже, ну, да. Капець. Ну, скажіть, будь ласка, як я про це пережив? Ну, я царапаю, ви бачите, я собі просто в шоковому состоянии. А тут стоять народні спостерігачі, міжнародні спостерігачі. Вони в шоковому. Ні, ну це рукоприкладство. Він не хам, я неправильно сказала. Від екзотичної поведінки депутата відхрестився лідер фракції регіоналів, але екзотичним способом. Ну, наскільки я бачив на снімках, він нікого не бив, рукоприкладством не займався, там були інші системи взаємовідносин. Я думаю, що ми розберемося в цьому питанні, і, як мені здається, нагнітання ситуації тут йде преждевременно. Я рекомендував своєму колезі, щоб він змінився. Єдиний, хто перепросив у Ірини Геращенко, був Володимир Литвин, який не брав участі в інциденті. Я, по-перше, приніс вибачення від імені Верховної Ради України за такі дії, які можна вважати брутальними. Проте депутат, що вчинив брутальні дії, сам почувається ображеним. Йому не сподобалось слово, яким його назвала колега. На відео, яке поширене в інтернеті, не чутно, що вона мене обізвала хамом. За це він зажадав взаємних вибачень. Навіщо Петро Мельник порушував закон стосовно колеги, він пояснив так. Я мав найщиріше бажання, щоб всі дотримувались закону. Ірина Геращенко написала заяву в Генпрокуратуру, а це відео обіцяє розповсюдити по всіх дипломатичних установах, щоб усі зрозуміли, за що вона обізвала колегу словом із трьох літер. Хам. Абсолютний хам. Це я сказала це слово йому після того, як трапилася ця історія, я готова його повторити хоч тисячу разів. Тому що подібна поведінка чоловіка, подібна поведінка політика, вона ніяким іншим словом, аніж хамство, вона не називається. Крім правоохоронців, напад депутата на дільниці має розглянути і регламентний комітет парламенту. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.